У Луцькому районі за минулу добу трапилось 3 займання сухої трави. Попри усі застереження рятувальників, несвідомі громадяни й надалі нехтують правилами пожежної безпеки. Так, вогнеборці ліквідували займання у селі Носачевичі Рожищенської громади, селі Витоніш Луцького району та у селі Веселе Торчинської громади. Вчора рятувальники Луцького району ліквідували 3 пожежі сухої рослинності. 29 серпня о 15 годині 19 хвилин на лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння чагарників та самосіву у селі Носачевичі Рожищенської громади. Пожежу ліквідували працівники чергової варти 3-ї ДПРЧ міста Рожищі. Надвечір суха рослинність горіла у селі Вітоніш Луцького району. Існувала загроза перекидання вогню на житлові будинки. Горіння ліквідували рятувальники 3-ї ДПРЧ та запобігли його поширенню на житлові будинки. Пожежа ліквідована за допомогою 2 водяних стволів. Близько 19-ї у селі Веселе Торчинської громади виникла пожежа стерні. Її приборкали рятувальники 20-го державного пожежно-рятувального поста. За фактом цієї пожежі встановлено особу, причетну до її виникнення. Складено адміністративний протокол за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає стягнення від 1700 до 3400 гривень.